Будинок переповнений наркотиками. Напередодні до уманських оперативників надійшло повідомлення про ймовірно знелегалену споруду Христинівки. Під час обшуку в оселі раніше судимого чоловіка полісмени виявили наркотичні засоби. Той зберігав 80 грамів макової соломи, півмішка висушеної коноплі, майже 6 літрів ацетильованого опію та паперовий згорток з амфетаміном. Вилучене направлено на експертизу. Нині відкрито кримінальне провадження за статтею «Придбання, зберігання і збут наркотичних засобів». Триває досудове розслідування. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 6 до 10 років з конфіскацією майна.